Зрозумійте, ті, хто від віри сини Авраама. Але я вертаюся до 6 вірша. Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність. Господи. Що Ісус Христос говорить про нас? Ви праведні. Чому праведні? У нас віра Божа. Якщо у вас віра батьківська. Не претендуйте на праведність. Лишень праведні. По Слову Божому це обітниця Господа нашого Ісуса Христа. Хто увірує і охреститься, той буде спасенний. Хто народиться згори, гори, той буде спасенний. І ви праведні, бо я праведний. Чому? Бо Дух Христа, Отець Небесний, посилає, коли ти каєшся і приймаєш, і призиваєш Його ім'я, посилає в тебе, і Він поселяється в тобі. Це помазаник Божий. Це Спаситель, це Його дух, це сила, Його Духа, яка воскресила Його одного дня. І це все є в кому? В тобі і в мені. Ті, хто прийняли Ісуса Христа, ті, хто прийняли згідно обітниці. Не просто тому, що ти так думаєш, а в нас по-іншому. Кожен думає по-іншому. Та я вам хочу сказати: я не думаю по-іншому, ніж думає Христос. Мені навіть надоїло казати, ну, добре, ви по-іншому, ми по-іншому, ми не по-іншому. Ми так як слово пише. Обітниця, так як обітниця нам дана, отак ми і приймаємо. І якщо віримо в обітницю, то ви праведні. А якщо ти не віриш, то який ти праведний? Тому ви кажете завжди: ну не ви, а багато людей каже, я грішний, я грішний, я грішний. А Христос каже, я, ви праведні. То якщо грішний, то покайся, то призови ім'я Його і що? Народися згори і стань праведним, згідно обітниці Божої. Бо якщо ти не віриш в обітницю Божу, то про що можна говорити з людиною? Їй тільки треба розказувати про Христа розп'ято, щоб привести її до чого? До праведності. Тому що це є обітниця Господа нашого Ісуса Христа.